«Міліція з народом» – такий надпис з'явився на паркані, де будують нове приміщення для львівських міліціянтів. Огорожа на Стрийській розмальована тематичними малюнками, відколи тут ведеться будівництво. А вчора з'явився ще й цей. Розмалювати щити ініціювала компанія «Забудовник», та міліція нічого проти не мала. Генпідрядник каже, це не рекламна акція, а громадянська позиція. Проте не всі з ним погоджуються. Це не популізм, ми ж не рекламуємо когось чи це. Ну, в силу обставин такий надпис стався. Він не відповідає дійсності. Міліція не є з народом. Ну, так як намальовано, нехай так буде, з народом міліції.